Протягом наступних кількох днів на території області погода буде переважно без опадів. Однак очікується нічне зниження температури повітря. У ніч на п'ятницю та суботу стопчики термометрів опустяться до 1-3 градусів морозу. В день 28-29 квітня на Хмельниччині. Потепліє до плюс 13-15. Небо буде хмарним з проясненням. А вітер сягатиме 5-10 метрів на секунду. В останній день тижня, 30 квітня, нічна температура повітря триматиметься на рівні плюс 4, плюс 6, денна від 14 до 16 градусів із позначкою плюс. Протягом доби можливий невеликий дощ. Але ми нагадуємо, що довгострокові прогнози не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на наш канал.